Друзі, усім привіт! З вами канал MorozLive. В сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією. Ця інформація буде стосуватися тих людей, які зараз знаходяться в Чехії, мають візи тимчасового захисту, а ще мають канадські візи. Тож, друзі, з канадськими візами сьогодні інформація для вас. Починаємо. Дуже багато людей писало під різними відео з приводу того, що робити, коли маєш канадську візу, як її анулювати, немає ніякої інформації в інтернеті і так далі. Друзі, я говорив, що буде інформація з цього приводу рано чи пізно, і ось ця інформація з'явилася. З'явилася вона на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії, і зараз я вам її зачитаю. Враховуючи, що деякі типи віз, наданих Канадою, були видані до набуття чинності закону номер 175/2022, який стосувався конфлікту між візами та тимчасовим захистом, а також враховуючи ступінь нервової напруги у зв'язку з очікуванням набуття чинності змін до так званого закону Lex Україна щодо продовження тимчасового захисту, Міністерство внутрішніх справ повідомляє, що так звана канадська віза Temporary Resident Visa, видана до 10 лютого 2023 року, не буде перешкодою для продовження тимчасового захисту. Це стосується віз з позначкою В1 або W1. Візи з позначкою W1, видані після 10 лютого 2023 року, перешкоджатимуть продовженню тимчасового захисту. У випадку тимчасового захисту, який вже був анульований через наявність канадської візи, можна подати заяву на його отримання повторно. Продовження анульованого тимчасового захисту неможливо. Наявність спеціальної канадської візи все ще є перешкодою при першому наданні тимчасового захисту. Участь у програмі США Uniting for Ukraine за своїм характером не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Наявність візи, виданої Великобританії з терміном дії до 6 місяців, не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Перешкодою є віза з позначкою Ukraine Scheme, незалежно від терміну дії. Тож, друзі, ось така відповідь від Міністерства внутрішніх справ для тих людей, хто має вже вклеєні візи, для тих людей, які будуть вклеювати візи. Важливо зрозуміти те, що ви обираєте одну країну. Якщо ви хочете залишитися в Чехії, то ви залишаєтесь в Чехії і продовжуєте тут візу тимчасового захисту. Якщо ж ви хочете летіти в Канаду, то після 10 лютого 2023 року, якщо у вас буде вклеєна віза з позначкою W1, то візу тимчасового захисту в Чехії ви не отримаєте. Майте на увазі. Друзі, Міністерство внутрішніх справ Чехії закрило очі на ті візи, які отримували люди в Канаду раніше. Там також працює людський фактор, і вони розуміють, що ті люди, які хочуть себе перестрахувати, користуються цими можливостями. Але ви також повинні розуміти, що Чехія, роблячи такі дії, захищає себе і тих людей, які тут живуть і тут залишаються. Тому перед тим, як щось робити, думайте, будь ласка, варто це чи ні. Так що, сподіваюсь, з цим питанням, з канадськими візами закінчено. Кожен для себе зробить висновок і буде вирішувати, чи залишатися йому в Чехії, чи летіти в Канаду. Це вже ваше діло. А зараз хочу перейти до другого питання, яке також дуже важливе. І стосується воно реєстрації на візу тимчасового захисту. Під останнім відео, це відеоінструкція з реєстрації тимчасового захисту, я прочитав дуже багато повідомлень з того приводу, що сайт не працює десь там в Україні, не працює з мобільних телефонів і так далі. Друзі, є також повідомлення з цього приводу. Перше, це все-таки пілотний режим цього сайту, який працює до 15 лютого, тому можуть виникати проблеми, я про це говорив і в тому відео. Далі, є також технічні тимчасові простої, а ще дуже важливий фактор, що система онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту дозволяє доступ лише користувачам з чеськими IP-адресами, тобто з чеських мобільних операторів. Я ж не просто вводив чеський номер, Розумієте? І саме важливе, потрібно бути підключеним до чеського інтернету, а не до мобільного інтернету українського. Можливо, звичайно, у когось і проскочило. Тобто у когось вийшло зареєструватися з українського мобільного провайдера, але зараз не виходить так реєструватися, і потрібні тільки чеські IP-адреси. Тому і виникають проблеми, викидають, не зареєстровуються і так далі. Далі, наступне питання зі зміни часу і терміну. Друзі, ну багато раз сказав і зараз ще раз повторюсь. Я і в тому ж відео сказав, перевіряйте всі свої дані, коли ви підтверджуєте якусь дію. Це дуже важливо. Ну ви ввели якісь неправильні дані. Розумієте, ви зараз цією реєстрацією виконуєте всю роботу міністерства, тобто тих людей, які заповнювали вперше всі дані про вас. Ну, наприклад, ви приїхали в один із центрів КЦПУ, і там дівчина або чоловік заповнювали всі ваші дані з ваших слів. Це саме зараз робите ви. Перевіряєте всі літери, числа і так далі. Ця відповідальність йде на вас. Я не знаю, як будуть себе вести співробітники в центрах, коли вже ви приїдете в ту ж Цизнецьку поліцію чи відділення ОАМПу, де будуть перевіряти дані. Потрапите ви на хорошу людину, потрапите ви на погану людину. Я не знаю, як це буде відбуватися, якщо там буде якась помилка в одній чи в двох літерах, чи взагалі неправильній адресі. Будьте, будь ласка, уважніші. Це дуже важливо. Від цього все-таки залежить рішення вашого перебування у цій країні. А це, мені здається, дуже важливо. Ну і по-третє, що хотів також зауважити, дуже багато людей звернулося до мене особисто, які хотіли проконсультуватися в тому чи іншому питанні, деяким допомогти з реєстрацією. Для всіх хочу сказати, я можу допомогти у цьому чи іншому питанні, але, друзі, я це робити безкоштовно не буду. Зараз дуже багато ви можете зайти в інтернет і побачити оголошень, щоб заповнити якісь дані, якусь реєстрацію. Коштує від 500 до 1000 корун. Будь ласка, йдіть туди, реєструйтесь, платіть кошти. Ви до мене звертаєтесь, ви також забираєте мій час, тож повинні розуміти, що я це робити безкоштовно не буду. Хочете? Розбирайтеся, будь ласка, самі. Я відеоінструкцію вам зробив. Виклав у вільному доступі, робіть все, як там розписано, все крок за кроком. Якщо ви взагалі в цьому не розбираєтесь, якщо ви не хочете в цьому розбиратися і хочете, щоб я це зробив, будь ласка, пишіть мені на Телеграм, на Інстаграм, ми будемо розбиратися в цьому питанні, але за ваші кошти. Тож, друзі, ось такі ось новини, якими хотів з вами поділитися. Всім дякую за увагу, дякую, що підтримуєте наш канал. Думаю, не треба розповідати, чому потрібно ставити лайки на це та інші наші відео. Це такі алгоритми Ютуба, які просувають наші та інші відео. Якщо люди тицяють на ці лайки, пишуть коментарі, діляться цим та іншими відео, тобто роблять репости, тобто іншими словами рекомендують цю людину подивитися. Тож якщо вам не жалко тиснути на лайк, написати коментар, зробіть це, будь ласка. Ну а ми вже зустрінемося у наступних відео. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі. Пока!